Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v kapitole písme na 3. Кит. Мачка. Сын. Син. Машина. Ауто. Пью. Пьем. Моя школа. Моя школа. Шапка. Чапка. Лебо клубук. Брат. Брат. Е. Там е. Село. Дедина. Це моя школа. То є моя школа. Це моя школа. Є. Є. 16. 16. Школа. Школа. Вона. Вона. Машини і люди. Авто. Машини. А. І. Люди. Люди. Де є моє авто? Де? Моя машина. Де моя шапка? Де є мій клобук? Де моя машина? Де є моє авто? Де моя машина? Авто, а людя. Машини і люди. Моя машина, моє авто. Де машини? Где су авто? Чий клобук є тото? Чия? Це шапка. Тото су авто. Це машини. Где є мой клобук? Де моя шапка? Перфектно.